Всім привіт, друзі! Ви на каналі Історія України. Мене звати Назар Святослав Костишин. І в нашому сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про різницю між Вермахтом та СС. Підписники мого каналу кожного разу вибирають тему для нового відео. Тому підписуйся на мій канал і вибирай нові теми для відеороликів. Ну а ми починаємо. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Вся німецька армія складалася з двох родів військ – Вермахту та СС. Перші – справжні бійці, у яких лягла весь тягар завойовування територій. Другі – карники, шпигуни та співробітники спецслужб. Ці два роди військ кардинально відрізнялися між собою, мали різні завдання та склад. Утворення Вермахту та СС відбувалося у різних умовах та у різний час. Спочатку Вермахт створювався для зовнішньої діяльності. Він мав бути надійним захистом Третього Рейху від зовнішніх ворогів. СС, навпаки, більше був спрямований на внутрішню діяльність і мав забезпечувати безпеку всередині країни. У 1925 році Адольфа Гітлера випустили з в'язниці. Перше, що він зробив, створив особисту охорону з 8 чоловік і назвав її СС, який розшифровується як «ескадрилья прикриття». Згодом чисельний склад СС почав розширюватись. Гітлер планував, що кількісний склад СС буде на рівні 10% від складу загальної німецької армії. Традиційні збройні сили Німеччини почали з'являтися в 1935 році на основі Рейхсверу. Нова армія отримала назву Вермахт, що перекладаючи з німецької походить від слів «зброя оборона» та «сила влада». Структура військових формувань, структура СС була неоднорідною. Формування постійно розросталося та захоплювало нові сфери впливу. Одного напряму роботи у СС не було. Члени СС одночасно займалися і організаційною роботою, і керуванням таборів смерті, і роботою в Службі безпеки. У період Другої світової війни у складі СС було 38 дивізій. Армія Вермахту мала гранично просту структуру, яка була приблизно однаковою у всіх арміях союзників. Вермахт складався із сухопутних військ, морського флоту та військово-повітряних сил. Загальна чисельність Вермахту на початок війни становило близько 7 мільйонів. За роки війни в результаті мобілізації вона зросла до 17 мільйонів бійців. На чолі Вермахту стояв верховний головнокомандувач, тобто сам фюрер нацистської Німеччини. Вимоги до новобранців. До 1943 року до складу СС просилися виключно добровольці. Відбір був дуже жорстким і влаштовувались на службу могли далеко не всі. Служба в елітних лавах СС вважалася дуже престижною, тому обирати справді було з кого. Потрапити до СС могли цілком здорові молоді німці віком від 25 до 35 років. Крім того, за кандидата мали поручитися два члени націонал-соціалістичної німецької робочої партії. У Вермахт йшли всі інші. Хто не потрапив до СС, чи хтось просто не замислювався про службу в певному роді військ і чекав будь-якого призову. Ідеологічна різниця та конфлікти. Солдати Вермахту виховувалися, спираючись на християнські цінності. Так вважав один із головних творців Вермахту генерал Вернер фон Фріч. Солдати СС виховувалися в іншій ідеології. Гітлер говорив: «Ми є церква». Члени СС мали усвідомлювати свою перевагу над іншими людьми. Приналежність до особливої раси просочувала всю ідеологію виховання есесівців. В основному вони знущалися над мирним населенням, що дуже бридко і огидно. Примітно, що між Вермахтом та СС регулярно траплялися конфлікти. Командування Вермахту завжди обережно ставилося до СС, оскільки бачило у цій організації прямих конкурентів. Командування СС було сформовано із офіцерів, які мали невеликий військовий досвід. Тому дуже часто есесовців називали «асфальтні солдати». Члени СС часом отримували додаткове постачання у вигляді продуктів. Це дуже часто викликало негатив із боку солдатів Вермахту, які додаткових бонусів не мали.
Втрати у Другій світовій війні. На початку Другої світової війни у складі Вермахту було близько 7 мільйонів солдатів. Радянська статистика каже, що вже на кінець червня 1944 року Вермахт втратив убитими та полоненими понад 7 мільйонів 800 тисяч чоловік. Усього за цей час було взято в полон близько 700 тисяч солдатів. А значить, непоправні втрати вбитими склали близько 7 мільйонів 100 тисяч солдат і офіцерів. Після того, як непереможна в лапках армія Гітлера почала зазнавати суттєвих втрат від рук радянського солдата, почалася масова мобілізація, в ході якої до лав Вермахту було покликано понад 10 мільйонів людей. Тобто сумарно Вермахт налічував понад 17 мільйонів бійців. Точних даних про втрати СС у війні невідомо. У 1939 році у складі СС перебувало близько 240 тисяч бійців. У 1945 році кількість есесівців збільшилася до 830 тисяч осіб, в основному через заклик та мобілізацію. За наявними даними, у Другій світовій війні СС втратив близько 70% особового складу. Цікаво, що солдати Червоної армії просто ненавиділи СС за звірства з мирними жителями, і тому полонених есесівців намагалися не брати. Тож, після здачі в полон, найчастіше на солдатів СС чекала страшна доля – розстріл. Що ж, на цьому в мене все. Всі ставте вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на канал і не забувайте тицяти на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Всім до зустрічі!